Доброго ранку! Мене звати Тарановська Мирослава Іванівна. Я лікар-акушер-гінеколог медичного центру «Лелека». Сьогодні ми з вами поговоримо про таку тему, як ерозія шийки матки. Наскільки добре ми виглядаємо, а також наскільки ми повноцінно проживаємо своє життя, напряму залежить від нашого здоров'я. Значною мірою наш фізичний стан залежить від нас самих. Адже чимало навіть серйозних захворювань, при умові їх швидкого діагностування, можна вилікувати швидко та безболісно. До таких належить ерозія шийки матки. Це захворювання досить часто зустрічається серед жінок. Але проблема в тому, що воно досить складно діагностується через відсутність симптомів. Саме тому єдиний спосіб вчасно виявити ерозію шийки матки – це планово проходити профілактичні огляди у гінеколога не рідше одного разу на рік. Електрична коагуляція. Цей метод не є дуже хорошим в наш час, тому що використовуються високі температури, що може призвести свою чергу до опіків, які перетворюються на рубцеві зміни шийки матки. Також дуже багато ускладнень пов'язане з кровотечами. Тому даний метод в наш час практично не використовується, особливо в жінок, які не народжували і планують ще вагітність. Хімічна деструкція. Даний метод полягає в тому, що змінені ділянки шийки матки обробляють спеціальним лікарським засобом, після чого за кілька днів оброблені тканини відторгаються. Цей метод використовується досить рідко, оскільки лікарський препарат не проникає в глиб тканини шийки матки і діє поверхнево. Кріодеструкція або заморожування рідким азотом шийки матки. Цей метод відрізняється легкістю та нешкідливістю. Його недоліком є те, що складно вгадати площу та глибину впливу на шийку матки. А також іде тривале відновлення – близько 2 місяців. Лазерна вапоризація – поширений метод, який полягає в обробці патологічної ділянки лазерним пучком. Його недоліком є незначне проникнення лазерної енергії в тканини, що обумовлює можливість рецидиву. В медичному центрі «Лелека» для лікування ерозії шийки матки використовується метод радіохвильової терапії. Суть методу полягає у випарюванні патологічної тканини в межах здорової. Перевагою методу є те, що процедура займає небагато часу, відсутні больові відчуття, відсутність таких ускладнень, як опіки, рубцеві зміни шийки матки та кровотечі. Позитивним моментом є швидке загоювання. З вами була лікар-акушер-гінеколог Тарановська Мирослава Іванівна. Бажаю вам гарного дня!